Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білашова. Антикорупційний десант. У фонді держмайна обшуки. У міністра Насалика підозра. Кого і в чому звинувачують? Попередження скінчилися. Київських водіїв почали штрафувати за неправильне паркування. Які розцінки? Наче картковий будинок. Справа проти Кевіна Спейсі розвалюється на очах. Що пішло не так? Верховна Рада восьмого скликання досиджує у майже порожній залі і в останній тиждень роботи навряд чи відзначиться прийняттям важливих законопроєктів. Під питанням навіть, чи зберуться депутати на остаточне ухвалення виборчого законодавства. Тим часом посеред пленарного у Раді вирішили зробити декілька годин позачергового засідання. Для чого? Про це далі. В порожній сесійній залі Гетіна до виборчого законодавства народних депутатів більше турбують міжнародна політика та справи президента. Вчорашній саміт Україна-ЄС – це фактично останній саміт у цьому році, коли обрано нове керівництво Єврокомісії, Європарламенту, інших структур. Я вважаю, що вчорашній саміт, незважаючи на те, що там були важливі заяви прийняті, але він все-таки провальний. У декларації за результатами саміту немає засудження будівництва Північного потоку-2, тобто фактично європейські країни підтримують будівництво цього потоку, позбавляючи нашу країну статусу країни-транзитера. У Батьківщині мають рішення суду щодо тарифів і теж чекають надії президента. Вже друга інстанція судова просто довела в судовому засіданні за моїм особистим позовом, що ціна на газ встановлена і яка працює останні 5 років, є несправедливою, необґрунтованою і незаконною. Враховуючи, що суд встановив незаконність постанов уряду Порошенка-Гройсмана, наш новий президент Володимир Зеленський має повне законне право на базі судового рішення накласти вето на всі постанови уряду Порошенка-Гройсмана щодо підвищення цін на газ. А сам же парламент тим часом усіляко ігнорує пропозиції президента. Приміром, сьогодні мав засідати профільний комітет і розглядати звільнення міністра закордонних справ Клімкіна та призначення на його місце Вадима Пристайка. Але депутати не доїхали. Не буде засідання, тому що немає кворуму. Засідання буде уже в четвер, в 9:30, тому що деякі депутати зараз, як кандидати на мажоритарних округах, о 9:30 ми вирішили провести засідання для того, щоб кадрові питання, які, можливо, на позачерговій сесії в обід, ми розглянемо. Тим часом позачергове засідання посеред чергового справді планується на четвер замість обідньої перерви. У нас не було ще прецедента, щоб в пленарний день проводити неочередне пленарне засідання. Закінчимо закон про избирательный кодекс. И потом можно голосовать все остальные вопросы. Можем сформировать порядок денный. Ну, бог с ним, пусть будет, это представьте себе, до 2 у нас пленарное заседание, а с 2 до 4 позачерговое пленарное заседание, а с 4 очередное пленарное, ну, чистый дурдом. Зараз ми в залі бачимо не більше 30-50 народних депутатів. Очевидно, що всі працюють в округах, всі працюють з людьми, вибори, і у всіх в пріоритеті стоїть агітація, а не розгляд поправок до виборчого кодексу, жодна з яких не проходить. 4-5 голосів за набирається. Натомість на четвер буде консолідація всіх депутатів, буде велика явка. На порядку денному позачергового засідання закони, що передбачають створення реєстру педофілів та посилення відповідальності за злочини, вчинені стосовно дітей. Саме заради цих документів збирали підписи для додаткового засідання Верховної Ради. Бо іншого шляху, аби розглянути будь-які законопроекти, зараз немає. Адже роботу Ради досі блокує виборчий кодекс. В четвер теоретично можна було б прийняти виборчий кодекс. Тобто голосів би вистачило з числа присутніх. Але, на мій погляд, голосів «за» не буде достатньої кількості. І поки що я не бачу, як можна прийняти цей виборчий кодекс при тих настроях, які панують. По-перше, це мажоритарники, яким цей виборчий кодекс не потрібен. Я навіть думаю, 90%, що він буде проголосований. Беззаперечно, він дуже потрібний. Він буде проголосований, і президенту, напевно, прийдеться його заветувати. Тому що він буде недосконалий технологічно. Встигнути, безумовно, встигнуть, якщо зберуться.
Головне питання буде, чи буде мобілізація, а вона залежить багато в чому від, скажімо так, вчорашньої влади. Тобто буде у тих же самих порошенківців і так далі бажання збиратися в останній день. Чому в останній день? Ну, хочуть логічно піти з позитивним бекграундом. Це абсолютно логічно і достатньо очевидна історія. Я сподіваюся на те, що все-таки з ключових речей буде проголосований новий виборчий кодекс, який потрібен країні для того, щоб, якщо ми хочемо де такої олігархізації, де окупації від комерції Ради, то нам потрібен новий виборчий кодекс. Менше з тим, після виборчого законодавства можна буде розширити порядок денний. І тут можливі зміни, зокрема кадрові, на яких наполягає президент. На цьому, можливо, підведуть риску під роботою Верховної Ради восьмого скликання. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал «Інтер». Як виглядатиме Рада наступного скликання, досліджують соціологи. Головні фаворити та аутсайдери парламентських перегонів уже визначені. Сьогодні статистична група «Сітаргет» опублікувала свіжі дані. Хто має шанс пройти до парламенту? Подивимося. Якби вибори відбулися найближчої неділі, то лідером парламентських перегонів стала партія «Слуга народу». Її підтримує 42,5% українців. Друге місце за рівнем довіри займає опозиційна платформа «За життя». У цієї політсили 14,5%. Далі – «Європейська солідарність». За цю партію готові проголосувати понад 8% громадян. Партію Святослава Вакарчука «Голос» підтримує 7,5% респондентів. Замикає п'ятірку лідерів «Батьківщина» Юлії Тимошенко. У неї більше як 7% голосів виборців. Насамперед, чому опозиційна платформа «За життя» збільшується і має сталий рейтинг? Тому що виборці за них голосують як за своїх. Тоді як «Слуга народу» більшість цієї мотивації голосування носить соціально-психологічні проводи, тобто емоційна складова. В опитуванні брали участь 2009 респондентів. Дослідження охоплює усю Україну. Його проводили з 1 по 7 липня. Мир Україні, зниження тарифів та підвищення пенсії – це головні завдання, що ставить перед собою опозиційна платформа «За життя», так заявив співголова партії Юрій Бойко під час робочої поїздки в Олександрію на Кіровоградщину. Про що говорили у наступному матеріалі. Центральний ринок міста Олександрія. Тут співголова опозиційної платформи «За життя» зустрівся з містянами. Говорили про те, що турбує людей найбільше – це мир Україні. У нас абсолютно чітка позиція. Ми вважаємо, що тільки прямі переговори. Ми мир не придумав іншого сценарію, ніж переговори, тому що іншого сценарію військового немає. І ми практично почали ці переговори, коли звільняли полонених 2 тижні тому. Вже вступили в прямі переговори, тому що ну інакше неможливо. Посередники – це добре, але треба ж мати прямий діалог. І ми продовжимо. Це у нас компроміс, діалог, домовлятися, не стріляти. Це наша позиція. Ірина Вікторівна скаржиться, пенсія крихітна, тарифи захмарні, продукти дорожчають. Заощаджувати доводиться на ліках, грошей на харчі майже не залишається. Саме головне, щоб людям зробили так, щоб люди могли комуналку платити. І я, як отримую, допустимо, пенсію, якби я не робила, то мені навіть не вистачає на мої ліки. Я болію, і мені навіть не вистачає на те, щоб я на місяць купляла собі лікарства. Я отримую 1500 гривень. У міському палаці культури відбулася ще одна зустріч. Мене лично турбують питання підвищення пенсії і зарплати, тому що діти мої тут живуть і дуже-дуже нуждаються. Якби не ми, батьки, то, мабуть, наші діти зараз в цей час не вижили. Юрій Бойко докладно розповів жителям Олександрії про першочергові кроки опозиційної платформи «За життя». Йде команда з чіткими задачами. Це мир, це підтримка соціальна людей, це зниження тарифів. Тобто те, що сьогодні хочуть слухати, бачити і почувствувати люди. Не обійшли увагою і медичну тему. В опозиційній платформі «За життя» є чіткий план, як врятувати галузь. Коли пенсіонер отримує 2 тисячі гривень, приходить до мене і говорить, смотрите, от у мене 2 тисячі гривень пенсія, а от мені в лікарні дали справку, который должен заплатить 12-15 тысяч за операцию или за лечение. Где мне брать деньги? И, конечно, наш путь – это страховая медицина классическая, когда людям, пенсионерам платит государство за лечение,
работникам платят работодатель за счет снижения налогов. И это то, что нам нужно, а не платная медицина без источников, где брать деньги для людей. Заїжджав Юрій Бойко й на місцеве підприємство – Катеринославські меблеві майстерні. Політик розповів, що його партія вже має напрацювання для поліпшення бізнес-клімату в країні. Зокрема, підтримати підприємців, зменшивши податкове навантаження, підвищити соціальні стандарти, утримуючи таким чином кваліфіковані кадри. 90% продукції продається на внутрішньому ринку. Це завжди добре, і треба таким підприємцям допомагати ще більше, тому що вот отток кадров, что является основной проблемой здесь сегодня, он является проблемой для многих предприятий. И поэтому мы должны помочь предприятиям закрепить за собой кадры, помочь им обучать, помочь им задержаться здесь, потому что кадры решают все. Політик запевнив, його партія докладе щонайбільше зусиль, аби люди врешті відчули покращення життя. І на ділі – не на словах. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. НАБУ та СБУ проводять обшуки у приміщенні Фонду держмайна. Про це йдеться у повідомленні антикорупційного бюро. Слідчі дії санкціоновані, пояснили у відомстві, а обшуки здійснюють у межах розслідування за фактом імовірного вчинення корупційного злочину. Я нагадаю, українські ЗМІ опублікували новину про те, що голову Фонду державного майна Віталія Трубарова начебто затримали працівники НАБУ. Водночас сам Трубаров спростував цю інформацію і згодом виявилося, що на гарячому викрили заступника голови Укрдержархіву в обмін на 10 тисяч доларів, той буцімто пообіцяв працевлаштувати людину у фонд держмайна. Про підозру повідомили міністрові енергетики Ігорю Насалику. За даними з прокурорів САП, чиновник забув задекларувати 1 200 000 доларів. Дії міністра кваліфікували за статтею «Умисне декларування недостовірних даних». Я нагадаю, Ігор Насалик обіймає посаду із квітня 2016 року. До цього він був депутатом Верховної Ради, а з 6 по 14 рік міським головою Калуша Івано-Франківської області. І вже завтра відбудеться чергове засідання Кабінету міністрів, де, вочевидь, буде багато запитань до діяльності Насалика. В Україні тривають рейдерські атаки на бізнес, причому роблять це не тільки традиційними методами. Приміром, махлюють у базах реєстрів, звільняють директорів чи навіть продають майно без відома законного власника. Усі подробиці в матеріалі. Володієте бізнесом, тоді готуйтесь ним поділитися, причому без вашого відома. В грудні місяці прийшов цей директор, він же засновник, оформлювати довіреність до нотаріуса. І нотаріус йому повідомив, що він же там в своєму підприємстві ані засновник, ані директор. Блокування підприємств та захоплення території вже в минулому. Тепер відібрати бізнес можуть віддалено. Потрібен лише доступ до реєстрів. Він вставляє флешку, змінює якийсь реєстр з одного на другого. Вставляє другу флешку, змінює цей же реєстр з другого на третього. А для того, щоб законному власнику відкатити все назад, потрібно звертатися до суду. Це займає там місяці, як мінімум. А весь цей час майно підприємства може бути розпродане, що завгодно, знищене. А іноді переєстроване на інших власників по декілька разів. Приміром, в компанії «Корора» директор змінювався двічі. Відомості до реєстру вносило комунальне підприємство «Реєстратор», яке існує лише на паперах. Виявилось, що комунального підприємства, як такого, реєстратор не існує. За адресою його реєстрації Крупської 10 в місті Києві знаходиться просто будинок, якому ніяких КПшок немає. Їдемо на місце реєстрації комунального підприємства. Про нього тут навіть не чули. Насправді тут такої контори то немає, але люди приходять і запитують за реєстраторів якихось, за нотаріусів якихось, які перереєструють їхні права. А права на що? Чим? Бо люди зі слів людей на квартири, на корпоративні права запитували. Часто заходять взагалі? Ну, мабуть, чоловік з 7 вже було точно. Телефонуємо за номером, вказаним у базі єдиного реєстру. Безуспішно. Цей номер не є дійсним. Будь ласка, перевірте його ще раз та перетелефонуйте. Махінаціями псевдореєстраторів зацікавилися і правоохоронці. Вже порушили кримінальну справу, однак винних поки не знайшли. Але й на цьому кадрові зміни в компанії «Корора» не закінчилися. Одразу після порушення кримінальної справи компанію переєстрували. Вже інше комунальне підприємство. Реєстратор сам
Прошкін Олександр Васильович виявився вже дуже відомим на весь Київ реєстратором. В грудні місяці він полишив територію України, але його ключ функціонує до сьогоднішнього дня, наскільки мені відомо, не заблокований. За офіційною інформацією, офіс комунального підприємства, реєстраційний центр реєстрації нерухомості та бізнесу розташовується тут, в гаражах промзони столиці. Телефон компанії теж відключений, а її директор – фігурант кримінальної справи за статтею рейдерство. Однак головне питання – чому такі компанії існують і хто контролює їх діяльність? Це така велика корупційна система, яка створена в Міністерстві юстиції. Тому що всі ці комунальні підприємства, не існуючі в реальності, але ті, яким були видані ключі Міністерством юстиції, всі ці реєстрації, реєстратори, вони мали бути акредитовані з боку Міністерства юстиції, тобто вони мали проходити якесь навчання, вони мали бути би якимось чином перевірені. Однак, чи перевіряли їх діяльність, поки не зрозуміло. Наша редакція надіслала запит до Мін'юсту з проханням прокоментувати, чи інспектували ці комунальні підприємства і чи надходили до відомства скарги з приводу їх діяльності. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Подробиці – телеканал «Інтер». Під Мар'їнкою ворожими обстрілами знищено кілька житлових будинків. Утім, містяни не поспішають залишати домівки. Як уже шостий рік живуть люди на лінії зіткнення, розповість Руслан Смещук. Ці кадри нещодавно потрапили до українських військових. На них обстріл із реактивного комплексу. Про ті події та інші обстріли багато розповідають у фронтовій Мар'їнці. Попало в стовп, і в шиферу притілок розбило, криші нам опять постріляли. Це вулиця Прокоф'єва, стара назва Леніна, і тут немає жодного вцілілого будинку чи паркану. На деяких хатах дахи міняли по 2-3 рази. Тут періодично травмує та вбиває місцевих мешканців. Але попри це все, люди продовжують тут жити. Від війни тут дехто тікав, а потім повертався. А дехто, як Володимир Миколаєвич, нікуди не виїжджали. Тепер у чоловіка не вистачає кількох пальців, а тіло посічене шрапнеллю. Міна розірвалася, коли він був на своєму подвір'ї. Два рази перекривав хату сам. От, видиш? От, не працює. Не працює. Весь осколок. Ми вже звикли. Це те, що чуєш майже від кожного, хто тут живе. Для цих людей спокійно. Це коли снаряди, міни та кулі їх не зачіпають, а падають деінде. У такій спотвореній реальності вони живуть шостий рік. Ну, ми вже звикли. Ми вже ховаємося, падаємо. Дехто через бойові дії лишився без власних будинків. Але з Мар'їнки не їдуть. Нас називають похатниці. Сьогодні тут переночували, завтра там переночували. Марія Володимирівна у минулому доярка. У Мар'їнці прожила понад 40 років. Заснеш, а тоді таке шарахне. От, і ото із хати, з дивана злітаєш. Ото таке. Так що, ну нічого, як Бог управить, так і буде. Ну тільки плохо, що це я на старість не можу тепер свого угла іміти. Приходиться вмирати під забором. Її заповітніша мрія, як і в більшості тутешніх, повернутися у відбудовану хату та хоч трохи пожити в мирі. Із Донеччини Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Анатолій Воробей. Подробиці – телеканал «Інтер». Традиційного військового параду на День Незалежності не буде. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. 300 мільйонів бюджетних гривень витратять не на церемонію, а на премії військовим. Водночас глава держави запевнив, що святкувати таки будуть, але у новому форматі. Зазвичай 24 серпня, на День Незалежності України, у нас проходить військовий парад. Такий помпезний і точно не дешевий. Мені здається, що цього року замість параду краще ці гроші виділити нашим героям, нашим військовим. І ми прийняли рішення виділити 300 мільйонів гривень на премії. Встановлення миру, соціально-економічні та політичні проблеми – усе це головні теми форуму миру в Одесі. Поговорити про ситуацію в Україні зібралося близько тисячі представників міст і районів області. Докладніше далі. Представників різних професій, віку та соціальних статусів зібрав форум миру. Організувала захід одеська команда опозиційної платформи «За життя». На порядку денному питання злободенні і для регіону, і для всієї України. Головне, кажуть партійці, вирішити найпекучіші соціальні проблеми, підняти економіку та об'єднати державу. Я
Дуже сподіваюся на те, що майбутній парламент і майбутній уряд зробить все для того, щоб в Україні не було більше поділу за тим, якою мовою ми розмовляємо, в яку церкву ми ходимо, для того, щоб держава згадала, що у нас церква відділена від держави, і ні в якому разі не можна втручатися у справи церкви таким чином, як це відбувалося при попередній українській владі. Я дуже хочу того, щоб нас перестали розділяти за політичними поглядами. Єдине, що зараз об'єднує країну, вважають в опозиційній платформі, це зубожіння більшості людей. Тож, передусім, треба зменшити тягар комунальних тарифів, який багатьох українців відкинув за межу бідності. Наші лідери літають в Російську Федерацію і говорять, і оттуда йдуть сигнали, що ми можемо договарюватися. І перше, о чому ми можемо договоритися, це о реальному зниженні ціни на газ для населення, це ощутимо. І кожен з вас це одразу ощутить. Це те, що ми можемо зробити, це те, що ми повинні зробити. Організатори форуму переконані, необхідною передумовою економічного зростання в Україні є досягнення миру. І над цим опозиційна платформа «За життя» вже працює. Юрій Бойко запевнив у цьому учасників заходу, приєднавшись до них за допомогою інтернет-зв'язку, оскільки був сьогодні в робочій поїздці Кіровоградщиною. Для нас вопросы мира – это не просто пустой звук или декларации, а это практические действия по прямым переговорам с противоборствующей стороной ради завершения войны, завершения стрельбы, убийств. И это наша принципиальная позиция, которая получает все большую поддержку в обществе. Люди нам верят, и люди правильно понимают, что без прямых переговоров, без переговоров всех сторон невозможно достичь мира дипломатическим путем. Учасники форуму підтримали ініціативу партії щодо скасування медичної та пенсійної реформ. В опозиційній платформі «За життя» впевнені, їхня політсила в новому парламенті зможе поліпшити життя всіх громадян. Наша команда може забезпечити ефективний состав правительства і максимально швидко вивести країну з економічного кризису і зробити так, щоб ми з вами вже в ближайші кілька місяців відчули на собі в виде тарифов на коммунальные услуги, в виде зарплат, в виде пенсии, в виде качественного медицинского обслуживания, чтобы мы все с вами ощутили результаты улучшения нашего с вами благосостояния. Мы надеемся, что они помогут всему народу нашей Одесской области, исполнят все обещания, которые они дали сегодня перед всем народом Украины. Мир, благополучие, снижение цен на газ, поддержат всех пенсионеров, поддержат малоимущих. І наприкінці форуму ще одна новина. В команді опозиційної платформи «За життя» Одещини побільшало. До політичної сили почали масово приєднуватися регіональні представники опозиційного блоку. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. В Україні не вистачає щонайменше 20 тисяч поліцейських. Про це повідомили у департаменті кадрового забезпечення Нацполіції. І невдовзі лави правоохоронців поповняться. Академія внутрішніх справ випускає курсантів. Докладніше Галина Якушко. Я бажаю дослужитися до нормальних погонів, якби. Під звуки оркестру отримує свій диплом курсант Іван Бухал. Каже, 4 роки навчання видались нелегкими. Та все ж і надалі планує працювати наполегливо, аби стати справжнім поліцейським. Буду старатися робити все можливе, щоб боротися із злочинністю, тому що так, як я на слідстві навчався, буду старатися робити все можливе, що буде в моїх силах. А які там нормальні погони, як то, щоб я розуміла? Побільше генеральських уже. Але це початок. Це мої тільки мрії. Будемо старатися поступово, воно не за один день це все робиться. Підтримати випускника приїхали батьки з Рівного. Кажуть, раді бачити сина у формі, щасливі, що той нарешті опанував нелегку професію і хочуть, аби повернувся в рідне місто. Бистренько 4 роки пройшло. От вже хлопець лейтенант. Я гордюсь своїм сином, що я виховав такого сина, і він вибрав таку гарну професію поліцейський. Тому що зараз в нашій країні треба дуже багато поліцейських.
600 випускників, хлопців та дівчат зібралися сьогодні на головному плацу Національного університету внутрішніх справ. Усі в однострої та хорошому настрої. Фотографуються з рідними, обіймають своїх однокурсників. Сьогодні в них випускний. У нас син закінчив, отримав сьогодні погони, наразі має отримати диплом. Вітаємо його, така подія буває раз в житті. Перед майбутніми поліцейськими стоїть нелегке завдання, попереду рік стажування в органах, а згодом іспит перед атестацією. В академії запевняють, випускники до роботи готові, вони вже виходили на пробні патрулювання та виїздили на місце злочинів. Ви долучаєтесь до служби в складний час. В той час, коли наша держава стоїть перед великим викликом – зберегти цілісність країни і дати відсіч агресору. І ваше основне завдання – укріпити віру громадян в порядок і справедливість. Випускники зізнаються, за роки навчання академія стала для них рідною, тож, залишивши її стіни, сумуватимуть. Проте обіцяють гідно нести службу і не зганьбити професію поліцейського. Галина Якушко, Василь Мінощуков. Подробиці телеканал «Інтер». Перші штрафи за порушення правил паркування почали отримувати несумлінні водії столиці. Кілька місяців інспектори працювали у пілотному режимі і лише виписували попередження, і тепер почали карати. Усе бачила Магда Кривов'яз. Перший рейд інспектори проводять поблизу одного з торгівельних центрів столиці. Тут і знак «Стоянка заборонена», і зупинки громадського транспорту. Неподалік офіційний паркінг, але десятки водіїв на це не зважають і щодня паркуються хто як хоче. Чи знаєте ви, що тут не можна паркуватися? Так, я зараз буду від'їжджати. Тому ви бачите, що я просто припаркувалась і зараз буду від'їжджати. Про паркінг я не знала, припаркувалась, бо нам треба було робити дитині паспорт, у неї хвора нога, і тому, щоб не дуже далеко йти. Я не бачила жодної вивіски і бачила, що тут стоять всі машини. Люди хочуть під'їхати прямо туди, куди їм потрібно, і при цьому не сплачувати ще й до цього ж кошти. Вони хочуть, прям, якби була можливість, вони прям би заїхали в цей торговий центр. Таке недоладне паркування заважає насамперед водіям громадського транспорту, адже під'їхати до зупинки неможливо. Я до дому під'їхати не можу, а пасажири інваліди є, пенсіонери, як проблема. Плювати на все хотіли, вони вважають, що вони хазяї цього там життя, всього міста, і вони всіх мали на увазі. Буває, що тут в 2-3 ряди стають машини, взагалі не можуть ні тролейбус під'їхати, ні транспорт нормальний. Максимальний розмір штрафу за порушення правил паркування – 510 гривень. Ми попереджали, ми просили, ми проводили роз'яснювальні роботи з водіями, ми починаємо виносити штрафні санкції. Перед тим, як виписати постанову, службовці фіксують порушення на камеру. Більшість водіїв реагують на штрафи з розумінням. Я вже поспішала просто, я думала, що на 15 хвилин буквально, і вже мені виписали чек. Більше не буду так паркувати. Хоча дехто намагається і втекти. Наїхала людина мені на ногу. Вона поїхала, я не зміг виписати її постанову і ще й здійснила наїзд на пішохода. Інспектори застерігають, штрафуватимуть усіх без винятків. Проте є гарна новина і для порушників. Якщо штраф заплатити протягом 10 днів, можна отримати знижку 50%. Магда Кривов'яз, Вячеслав Фролов, телеканал «Інтер». Продовження скандальної історії з захопленням оливи на мільйони доларів. Представники фіскальної служби Дніпропетровщини не покладають спроб заволодіти приватним вантажем, який зараз перебуває у Миколаєві. І це попри відкриті кримінальні провадження проти службовців ДФС за фактами корупції та викрадення людини. Підприємця з Дніпра Кирила Суворова викрили наприкінці травня. У полоні чоловік пробув 23 доби без зв'язку та вільного пересування. Потім бізнесмену вдалося втекти. Як він сам розповів журналістам, викрили його працівники податкової. Координував операцію перший заступник керівника ДФС Дніпропетровщини Сергій Піньков, який і сам підтвердив причетність до викрадення. Після неабиякого розголосу до справи долучилися правозахисні та громадські організації. Вони ж з'ясували, кінцева мета податківців – привласнення дороговартісного вантажу олив на понад 7 мільйонів доларів, яку імпортувала фірма Суворова «Soft Oil». І ми прийшли сюди, требуємо, щоб до нас вийшов хтось з фіскальної служби, нам сказав, об'яснив ситуацію. От. І ми требуємо, щоб нас почули. Ми народ проти корупції. Під стінами ДФС у Києві десятки активістів вимагають від податківців пояснень, чому посадовець відомства, якого підозрюють у викраденні та спробах рейдерського захоплення, і досі при посаді. Чи були подані вами відповідні запити в регіональні
відділення ДФС. Чи були вами подані запити в правоохоронні органи? І взагалі ми хочемо зрозуміти, чи розпочата службова перевірка стосовно пана Пенькова, який є керівником ДФС в Дніпропетровську? Спілкуватися з активістами фіскали не стали, тож правозахисники продовжили свій пікет вже біля Держбюро розслідувань. Там за фактом корупції та викрадення людини дніпровськими працівниками ДФС відкрили два кримінальних провадження. Однак за тиждень справа з мертвої точки не зрушила. ДБР, на жаль, поки не може дати конкретики. Генеральна прокуратура, на щастя, почала вже працювати, а за ДФС я взагалі мовчу. Там просто відхрещується від своїх же колег з Дніпропетровської області. Та часу дніпровські податківці марно не гаяли. 25 червня відрядили своїх працівників до Миколаєва. Протягом 10 днів вони здійснювали обшуки на станції, де зберігається олива. Щоправда, на якій підставі, зрозуміти важко. Адже апеляцію про зняття раніше накладеного ДФС арешту на вантаж компанія Soft Oil виграла, але вільно розпорядитися своїм майном так і не змогла. Судові виконавці з невідомих причин не повідомили станцію зберігання про рішення суду. А на зміну дніпровським фіскалам до станції прибули їх миколаївські колеги. І вже п'ятий день вони перебувають у місці зберігання оливи. Дніпропетровською ми проводили в 6 часов вечора, а 8 часов вечора к нам прийшла в гості вже Ніколаївська. Тут розповідають, через дії фіскалів страждає і сама станція зберігання. Підприємці, які раніше користувалися послугами зберігання вантажів, просто відмовляються приїжджати, побоюючись свавілля податківців. Кого чіткого запрету Ніколаївська налогова нам не чинена. Но из-за резонанса, который здесь происходит сейчас, никто не хочет сюда ехать. Спроб легалізувати своє перебування у Миколаєві податківці не полишають. У Дніпрі сьогодні намагались відновити арешт вантажу. Після невдачі в жовтневому суді справу перекинули до індустріального районного суду. Захисники заявляють про неможливість накладення арешту на оливу, адже відведені на подачу такого клопотання 72 години спливли напередодні. Суддя Бельченко на це не зважає, тож правозахисники вирішили заявити судді відвід. В связи з тим, що були обнаружені обстоятельства, указывающие на предвзятое отношение или на возможную предвзятость следственного судьи к компании Soft Oil. Что это за обстоятельства? Это то обстоятельство, что сын судьи, следственного судьи работает в налоговой милиции Днепропетровской области оперативным сотрудником. То есть, по сути, он является подчиненным Сергея Владимировича Пенькова, и является, и возможно является участником тех действий, которые совершаются в отношении компании Soft Oil Кирилла Суворова. Клопотання про відвід суддя Бельченко все ж задовольняє, тож рішення про накладення арешту на оливу прийматиме вже інший склад колегії. Адвокати впевнені, підстав для застосування будь-яких санкцій щодо оливи немає. Ситуація дуже проста. Є директор, є компанія, є масло, яке імпортовано. Все остальное, то, что можно прочитать в ходатайстве, оно такое наслоение фантазий, которые они хотят выдать за действительность. Тим часом головний фігурант справи, заступник голови ДФС Дніпропетровської області Сергій Пеньков, продовжує займати високу посаду, через що Кирило Суворов змушений переховуватися. Підприємцю неодноразово надходили погрози від дніпровських фіскалів. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер. Проти зняття мораторію на продаж землі виступили аграрії Донеччини. Я нагадаю, однією із вимог МВФ є відкриття ринку землі для нерезидентів. На думку місцевих сільгоспвиробників, цього робити не можна. Про це вони розказали депутату від опозиційної платформи «За життя» Наталії Королевській. А вона ж зі свого боку повідомила, що її політична сила вже напрацювала програму захисту українського фермерства. Оппозиционная платформа «За жизнь» подготовила программу защиты украинского производителя и украинского фермерства. И одни из самых ключевых пунктов этой программы – это кредитование под адекватный процент, не под 19-20, как сегодня, а под 5-7%, чтобы можно было брать в кредит технику, можно было создавать рабочие места. Второй вопрос – это кредитование под открытие новых производств. Інвестиції в освіту та нову українську школу – це одне з головних завдань Кабміну. Про це прем'єр-міністр сказав під час координаційної ради з питань реформи освіти. Цього року за стандартами НУШ навчатиметься 1 мільйон дітей, заявив Гройсман. І доручив прискорити підготовку до навчального року, зокрема подбати про матеріальне забезпечення шкіл та закладів профтехосвіти. Впровадження нової української школи дає можливість створити абсолютно нові якісні умови підготовки українських дітей.
Наше з вами завдання в тому, щоб діти отримали якісну освіту, сучасну і були конкурентоздатні. Ми другий рік поспіль інвестуємо в сумі вже майже 7 мільярдів гривень на нове обладнання, на все те, що стосується сьогодні підготовки і навчання в новій українській школі. Модернізувати медичну реформу і забезпечити українцям високоякісне лікування на батьківщині. На цьому наполягають в партії «Опозиційна платформа за життя». Хто із кандидатів від політичної сили може це зробити? Дивіться далі. Вони заробляють тут. І мільйони тратять на своє здоров'я десь за границею. Їдуть за границею рожати. Із такої важливої та складної теми розпочав розмову професор і керівник пологового будинку номер 5 Михайло Макаренко. Він понад 20 років керує чи не найкращим у столиці закладом. Та зараз він не лише в статусі лікаря, бо балотується до Верховної Ради. Михайло Макаренко 28-й у списку партії «Опозиційна платформа за життя». Лікар зізнається, йде в політику, щоб утримати фахівців в країні. Приклад його досягнень – 5-й київський пологовий будинок. Тут повертають до життя дітей, у яких при народженні виникли проблеми. На сьогоднішній день стоїть питання не тільки виходити дитину, а треба ще її і качественно виходити. Якісно – це так, щоб немовля народженого на 25-му тижні вагітності виписали додому здоровим. Народжувати сюди їдуть з інших країн і навіть з інших континентів. Одна з особливостей закладу – створення майже домашнього комфорту. Однак і особлива атмосфера – не єдина відмінність цього закладу. Це один із небагатьох пологових будинків, який має власну церкву. Побудували її на кошти меценатів. І кожна ікона тут має свою історію. Проте колись ця лікарня не мала статусу найкращої, запевняють лікарі. Мені дали розподіл сюди, в цей пологовий будинок, і я тут не хотіла працювати. Коли Михайло Васильович став головним лікарем, це в 97-му році, от з цього періоду почався повна зміна цього пологового будинку. Ми не переводимо в другі лічебні учреждення. От це наше достіження, все. І саме головне – це кадри. Это кадры самое главное. И большую роль сыграл здесь, когда я строил это отделение, мой сподвижник Юрий Анатольевич Бойко и Сергей Владимирович Левочкин, который тот остановился здесь, и тот здесь, в этих стенах, когда-то их жены, их сделали счастливыми. Професор зізнається, тепер вважає своїм обов'язком докорінно змінити медичну систему всієї країни. Адже у випадку, якщо наступний парламент не матиме професіоналів із досвідом, українці й надалі потерпатимуть від токсичних реформ. Я не брошу в практику, я вирішив уйти в політику, тому що я хочу якось допомогти врачам. Юлія Жашко, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер». 4 тисячам дітей, які живуть у селищі Краснокутськ на Харківщині, немає де займатися спортом. Та до кінця року ситуація може змінитися. Як саме, розкажуть наші кореспонденти. Ось так під відкритим небом краснокутські діти відточують прийоми карате. Діти демонструють медалі, хотіли б займатися більше, та ніде. Місця у старій ДЮСШ не вистачає. Ще один зал спортсмени ділять із танцюристами. Школа відкрита, існує вже більше 20 років, і тому, саме розумієте, сучасних умов в неї немає. Також у нас є невеличка зала в центрі дитячої та юнацької школи, і є кімната, яка призначена для заняття хореографією. І цю кімнату ми також за графіком використовуємо для наших каратистів. Тож вирішили, потрібен новий фізкультурно-оздоровчий комплекс. Гроші на нього частинами дають районний, обласний та державний бюджети. Мати двох доньок Валентина Колонтаєвська з осені спостерігає, як через дорогу від дитсадочка росте нова будівля. Її старша Мілана вже обрала собі секції. Я би хотіла ходити на гімнастику і на баскетбол. Бабуля мене тільки навчила отак. Треба отак у баскетболі. Будівельники вже звели каркас майбутнього комплексу. Зараз його утеплюють, працюють над фасадом. Проєктувальники запевняють, для дітей буде все – душові, роздягальні, майданчики для тренувань. Тут ігрова площадка теж уніфіційна. Тут волейбол, баскетбол, міні-футбол і, по-моєму, тенісний корт. Тобто це наноситься одразу розмітка уніфіційна. На другому етажі чисто зробиться зал порядка 250 квадратних метрів, в якому можна розположити все, що угодно. Тобто від рінга, татамі, бальні танці. І це не єдиний фізкультурно-оздоровчий комплекс, який зводять нині на Харківщині.
Великі спортивні досягнення розпочинаються із занять спортом. Для того ми робимо все можливе, щоб спортивне виховання і фізична культура була ближче до людей. З 2015 року було вже побудовано 5 фізкультурних комплексів по районах Харківської області. Зараз в активній фазі ще 2 таких фізкультурних комплексів. Це забезпечить можливістю весь рік поспіль займатися будь-якими видами спорту. Новий комплекс планують в районі стане для дітей новорічним подарунком. Його мають відкрити в грудні. До того ж, 1000 маленьких жителів Краснокутська зможуть відвідувати секції безкоштовно. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. СБУ перекрила потужний канал контрабанди цигарок до Європи. Їх виробляли на підпільному заводі під Києвом і нелегально постачали до Великої Британії. Контрабанду оцінюють у 130 мільйонів гривень, а для економіки Британії це збитки на 100 мільйонів фунтів. Четверо осіб затримано. Це громадяни України, Білорусі та Польщі. Наразі слідство встановлює причетних до злочину посадовців, митниці та прикордонної служби. Тут навіть здоровий глузд, він каже про те, що неможливо було перемістити такі партії цигарок контрафактних через державний кордон без участі посадовців цих органів. Тому, в принципі, якщо нам вдасться встановити ці факти, хто саме був причетний, то, звісно, такі особи будуть притягнути до відповідальності. Цікавіше за серіал. Скандал і кримінальне провадження, фігурантом яких став відомий актор Кевін Спейсі, отримали несподіваний розвиток. Раптом з'ясувалося, що головний доказ у справі щез. Як таке сталося та чи зникнення доказу вплине на хід справи, розкаже Дмитро Анопченко. Все, що відбувається зараз в суді містечка Нантакет, штат Масачусетс, дедалі більше нагадує телесеріал, де сценаристи в гонитві за рейтингами раптом вигадали несподіваний поворот сюжету. Спочатку здавалося, суд буде на боці позивача, адже розказана ним історія викликала жалість. У місцевому барі актор напоїв 18-річного юнака, а потім став відверто до нього чіплятися. Та так наполегливо, що хлопець пише про це СМС своїй дівчині. Ці повідомлення і стали головним доказом у справі. Жертва – мій син. Простий 18-літній хлопчина, який зніяковів перед знаменитістю і не знав, що відомий актор – сексуальний хижак. Моя дитина стала його наступною жертвою. Думаю, Спейсі заслуговує бути ув'язненим. І преса, і громадська думка – всі були налаштовані проти Спейсі. Ось тільки коли в ході слухань адвокат актора зажадав передати йому цей телефон для вивчення, несподівано з'ясувалося, що смартфон зник. А де ж сам телефон? Ось що нам треба, ось що ми шукаємо, ось чого й досі немає. Поліція каже, віддавали його родині потерпілого, а сім'я такого начебто не пам'ятає. Потім мати жертви залицянь визнала, що видалила з телефону частину інформації. Ну і згодом, коли захист Спейсі прямо запитав самого хлопця, який нібито став об'єктом домагань, мовляв, чи знає він, що знищення доказів – це кримінальний злочин, то він спершу опирався, а потім несподівано взагалі відмовився давати свідчення у суді, посилаючись на 5-ту статтю Конституції, яка дозволяє не свідчити проти себе. Я про видалені повідомлення взагалі нічого не знаю. І в результаті справа, яка загрожувала знаменитому актору тюремним ув'язненням, розвалюється просто на очах. Адже якщо частину повідомлень і дійсно видалили, а телефону головного доказу немає, то неможливо встановити, це Кевін Спейсі переслідував хлопця, чи все було за взаємною згодою. І позивач просто зараз вирішив заробити грошей. Так що, наймовірніше, суддя цю справу просто закриє. І це врятує актора від кількох років в'язниці, хоч і не врятує його репутацію. Серіал, який зробив його знаменитим, «Картковий будинок закритий», з тих фільмів, де Спейсі знімався, його вирізали, в нові картини не кличуть. Звинувачення проти кінозірки, мовляв, чіплявся і розпускав руки, висунули загалом більше 30 чоловіків, в тому числі і колеги по знімальному майданчику. Спейсі вже 60, і навряд чи в найближчі 5-7 років, поки скандал ще на слуху, хтось зважиться дати йому роль. Але сьогоднішній судовий епізод продемонстрував і інше. Не всім звинуваченням варто відразу і беззастережно вірити. У таких гучних історіях цілком може раптом виявитися, що уявна жертва просто хоче слави або грошей. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.